Вітаю усіх, хто нас дивиться. Чи вирішать реформи головні проблеми української освіти? Це тема сьогоднішнього нашого прямого ефіру. І у нас в студії вчителі, науковці, студенти і учні. Власне, ті люди, які з одного боку частково творять реформу, навчають, інші, які відчувають на собі всі ці проблеми і успіхи реформи. В іншій студії нас учні і студенти. І оскільки наша тема «Чи вирішать реформи головні проблеми української освіти?», почнемо з того, що визначимо, а які в нас головні проблеми. І цікаво було би почути, власне, формулювання тих головних проблем, власне, з вуст учнів і студентів. Будь ласка. Ну, як на мене, сьогодні дуже мало інвестицій в сферу освіти. Влада, на жаль, вважає саму систему освіти як другорядною по відношенню до економіки та інших. І тому можна спостерігати такий, так би мовити, занепад матеріально-технічної бази університетів та шкіл, застаріле обладнання та техніку. Дякую. Давайте висловлюємося. На мою думку, це невизнання дипломів більшості вітчизняних вищих навчальних закладів за кордоном. Як наслідок, потрібно зробити систему з кращими європейськими університетами, що, я думаю, вирішить цю проблему. Тобто з ними якось налагодити контакт, щоб все визнавалося. Добре. Далі. Більшість повсякденного життя згадуйте, бо ви... От мені так здається, ви думаєте про важливі речі, про майбутнє, диплом, щоб визнавався, це ваша перспектива, звичайно, це дуже важливо, але більше думайте от про те, щоб можна було, є проблема, які вирішити в реальному навчальному процесі. Ну, наразі ми маємо застарілу систему навчання, адже ми переважно вивчаємо теоретичний матеріал і пишемо, письмові екзамени, іспити здаємо і зовсім мало уваги приділяємо практичним заняттям, які допомагають нам набувати навичок, навичок, які потрібні в подальшому житті. Дякую. Так, щоб в нас була дотримана гендерна рівність, дівчата, беріть слово. На мою думку, більшості сучасних учнів не вистачає мотивації, не вистачає якоїсь цілі, не завжди вони розуміють важливість освіти у житті, тому потрібно приділити цьому більше уваги, пояснити важливість і навчити дітей вчитися, здобувати ці знання, щоб у майбутньому вони могли навчатися самостійно і самі обирали собі якісь пріоритети у житті. Дякую. Дуже важливо, до речі, не вистачає мотивації. Це цікаво. Я вважаю, що потрібно в нашій державі розвивати саме профільне навчання, тобто зараз популярними стають саме ліцеї, гімназії, коледжі, технікуми, де навчання відбувається у профільних напрямках. І проблема в навчальній програмі є те, що забагато зайвого є. Тобто, якщо людина хоче поступати на економічний факультет, то я вважаю, що їй не обов'язково знати дату укладення, наприклад, Кючук-Кайнерджійського договору. Дякую. Будь ласка. От також іноді ті знання, які ми отримуємо у школі, їх важко застосувати на практиці. Навіть візьмемо до уваги ту саму економіку, як ми можемо її, в принципі, добре вивчити, коли ми не знайомимося з людьми, які працюють на реальних фірмах, не бачимо, не спостерігаємо цього процесу. Тобто можна вести хоча б пару уроків в рік, коли б ми пішли на тернопільські фірми і познайомилися з людьми, які там працюють, подивилися на роботодавців, і що вони вимагають у їхніх потенційних робітників. Дякую. Також, як на мене, потрібно збільшувати орієнтацію вузів на попит ринку праці, оскільки університети випускають спеціалістів, професіоналів, а робочих місць реально не вистачає. Дякую. Цього року те, що в нас буде 3 обов'язкових ЗНО, стало для багатьох трохи таким ударом,
Звичайно, коли хто буде здавати просто три обов'язкових з ноту, це не є так важко. Але коли є інші учні, які будуть поступати, припустимо, в медичний, то їм потрібно здати 5 з ноту, тому що ще хімія і біологія. І це занадто важко протягом року підготуватися до 5 предметів. Якісно підготуватися? Якісно. Можна підготуватися погано, але це не допоможе поступити на державне. Дякую. Ми час від часу будемо звертатися, я так би сказав, до головної студії нашої програми. І ну, шкода, що у нас в студії немає ще міністра освіти. Він би одразу, напевне, зібрав основні проблеми від тих, хто замовляє, мав би прямий діалог, хто насправді є замовником цієї освіти. Панове, от ми почули від тих, хто вчиться, які є основні проблеми. І, як бачимо, не завжди вони говорили про проблеми, що важко вчитися, що я очікував. Ніхто про це не говорив. Говорять про те, що їм треба вчитися по спеціалізації більше, здобувати знання. Вони вже зрозуміють, які знання вже для них, тобто інформація, є для них не обов'язковою, але вони все одно її повинні вивчити, щоб здати оце знову. Ось, і проблем, якщо так порахувати, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять проблем. Я вже нарахував ті, які вони по черзі наговорили. І вони є дуже вагомі, і їх потрібно вирішувати. Давайте від вас візьмемо, можливо, стратегічні і тактичні проблеми, для того, щоб потім обговорити, як їх вирішувати. Ну, дозвольте. Реформа, на мій погляд, яку власне ми обговорюємо, вона не починається, вона продовжується. І скільки незалежна Україна, стільки ми чули з уст різних міністрів про реформу. І відповідно, якщо ми щось 24 роки реформуємо і не бачимо ще значних результатів, так, то говорити про чергову реформу також, скажімо, це з певним скепсисом якимось. Проте є якісь певні уже результати. Якщо от подивитись, що вже зроблено, є певні позитивні. Ну, наприклад, раннє навчання англійської мови. Нарешті наші студенти і школярі знають іноземну мову і можуть нею користуватись як інструментом, власне. Тому що за радянської в радянській школі іноземці дивувалися, як це можна щось 10 років вивчати, потім ще 5 років в університеті і не знати цього. То тепер це нововведення, раннє навчання іноземних мов, ми бачимо, і з психологічної точки зору виправдано, і дітям легше це сприймається, тому що це дійсно відповідає законам функціонування психіки. Далі, ЗНО. Також це певне нововведення, це для них класика уже, тому що ми бачили, наскільки в 90-ті роки це була наскрізь корупційна схема, скажімо. І ми бачимо, що дійсно зовнішнє незалежне оцінювання, попри те, що є деякі недоліки, все ж таки цю корупційну складову більшим чином прибрала. І є можливість талановити тій молоді пройти на державну форму, про яку вже говорили. Патріотичне виховання. Також ми бачимо, наскільки змінені сам зміст. Проте я би порівняв реформу з ремонтом. От для мене це тотожні речі. Ремонт, коли ми щось хочемо покращити, виправити. От якщо я хочу робити ремонт, перше питання, який я маю для цього ресурс? Мало того, що я хочу його зробити, яким ресурсом я буду робити? І чи це буде косметичний ремонт, чи фундаментальний? Ми яку реформу хочемо робити? Для вивіски зміни і так далі. Які ми маємо ресурси? Подивимося, які, загалом, щоб покращувати фундаментально змістовно. Подивимося, які кабінети фізики, хімії, трудового навчання в школах. Та там
уже десятиліття немає ні реактивів, ні препаратів, ні верстати не працюють нормально, так, то відповідно для того не потрібно ініціювати міністерську реформу. Це просто мова говориться про матеріально-технічну базу, бо без цього немає і мотивації до навчання. От вивчати хімію по формулах виключно і подивитись, як ці реактиви взаємодіють, і наглядність, і... але це саме ресурс. Тобто введення, скажімо, 12 років навчання цю проблему все одно не вирішує? Не вирішує, абсолютно. Тим більше на минулому ефірі, коли ми обговорювали це питання, я згадував статистику. В тернопільських дитячих садках було по 35 осіб, дітей на одного вихователя. Тепер є поза 40. Питання, а що ми будемо реформувати? Це реформа в тому, що один вихователь має тягнути на собі дві групи за одну зарплату? І які би не були системи педагогічні, Монтесорі, раннього виховання і так далі, якщо така наповнюваність класів в школі середній, не буде індивідуалізації процесу навчання. Таке враження, що ніби реформа – це знак дорівнює оптимізація, знак дорівнює економія коштів. Тому що, що пропонують в новому проєкті? Наприклад, обмежити, встановити мінімальне наповнення класів. 10 учнів. От 9 вже не може бути. 10 може бути. А чому вони максимум не встановили? Розумієте? Тому що їм 10 мінімум вигідно встановити. Бо якщо немає 10, вони закривають школи і класи укрупнюють. А максимум їм не вигідно прописувати. Але закон ще не прийнятий. І оці нюанси ми можемо добитися, щоб вони були прописані. Тому і є якісь переваги, але очевидно, ми бачимо, не бачимо ресурс, яким і інструменти, і механізми, які будуть реалізувати на практиці ці гасла. Дякую, будь ласка. Ну що, я хочу сказати, що, звичайно, освіта завжди була, є і буде віддзеркаленням суспільства. І проблеми освіти – це проблеми нашого суспільства. Я б сказав, що в освіті, як і в суспільстві, існує дві головних проблеми. Бездуховність і виняткова бюрократизація системи управління процесами. Поки ми цього не позбудемося, то у нас буде те, що наші колеги говорять, є тільки грою в реформи, а не справжніми реформами. Хоча, погодьтеся, що ті зміни, які водночас пропонуються, вони є необхідними. Я зараз про це хочу сказати, власне. З іншого боку, дуже важливим є... так би мовити, співвідношення між освітою і суспільством. Як суспільство ставиться до освіти? І як би мало ставитися? Освіта має бути авангардом. Чому? Тому що авангардом суспільства. Тому що вона виховує майбутнє країни, майбутнє там, нації, майбутнє держави і так далі. В нас освіта традиційно не просто є ар'єргардом. Освіта не просто плететься постійно в кінці всіх процесів. Перш за все, не через відсутність там хороших кадрів, а як може бути наявність хороших кадрів без належної матеріальної бази, без належного кадрового заохочення і так далі. Більше того, освіта є постійним цапом-відбувайлом. От треба негайно знайти корупціонерів. Де їх шукають? Нема галузей. Всі в нас прекрасно галузі працюють, тільки в освіті постійно. Значить, дали один букетик на 1 вересня вчительці, і вона, бідна, мусить крастися додому, щоб часом не запідозрили її. На загальнодержавному масштабі. Значить, злодії, вільно заплативши відповідну суму, так, заставу,
втікають за кордон, але зате знайшли в освіті пана Лікарчука, найбільшого злочинця, найбільшого злодія. Нарешті момент, про який би хотілося сказати. Я абсолютно не вірю, скажімо, в щирість реформаторів, так званих, бо вони далі залишаються так званими. Це просто виконання європейських замовлень для імплементації нас, законодавства в Європу, для того, щоб отримати чергові транші. Ну, це моя така позиція, можливо, не, можливо, занадто різка, але десь мій досвід дозволяє мені так. Зрозуміло, формулювання вашої проблеми. Будь ласка, ви і можете оцінити питання і по тому, як потребує на сьогодні викладання історії, бо ви вчителі історії, і водночас ви працюєте в галузі профтехосвіти, і відповідно теж на сьогодні ця проблема в нас дуже гостро стоїть і забезпечення, і з результатів навчання. Тут теж є своя проблемність, бо в нас дуже багато лишається стереотипів. От молоді дівчата, хлопці кажуть, що перенасиченість і дуже багато не потрібно. Ну, але це все залежить, куди молода людина поступить, куди вона попаде далі, і як вона буде відтворювати і детермувати те, що їй прийдеться працювати з цим. Ну, а в нас в світі, я вважаю, в нас дуже багато стереотипності, яких могли вже давно зняти. Ну, от нас чомусь називають система ПТО. Мені здається, що можна було б якось її вже давно змінити. Можна було б давно ввести вже ліцеї, чи коледжі, чи навіть і технічні школи, чи ще щось. Навіть змінити просто вивіску. Мені здається, вже б зовсім змінилося. По відношенню до правосвіти всі йдуть вищу освіту. Я от це дуже, я вважаю, для молоді зараз дуже великий мінус. Візьміть німців, візьміть японців, візьміть корейців. Там, якщо порівняти, і от в Європі класично є стандарт. І ми до неї теж відносимося. Більшості батьків, більшості родин склалася ще така от стереотипність, що треба обов'язково вчитись в вищій освіті. Ну, в нас зрозуміло, що в нас немає інфраструктури. Ну, якщо говорити от за німців, то там от по забезпеченню і взагалі по можливостях просування, там от дуальна в них правосвіта, що вони от поступають, наприклад, на фірму працювати і зразу вчаться теоретично в якихось професійних, яка от від фірми проплачених закладах. І вони паралельно на практиці відробляють абсолютно теоретичний курс, отримують гроші. Вони моментально готові, їх залишають, якщо вони відповідають, вони проходять тестову, наприклад, підготовку програму. Вони абсолютно мають місце роботи, вони отримують житло, вони мають зразу хороше лице, бо вони прописуються у фірмі. От візьміть Audi, BMW, в них ця програма абсолютно цільова. І там тільки дуже складна система відбору. І от, ну, в японців, корейців там взагалі фантастика, ну, 13-річка. І ми кажемо, там правильно, там фірми проплачують проекти, і абсолютно молодь працює. Практично, от це теж, що от нас саме страшна, що ми, наша дійсно освіта через, може, недолугість розподілення коштів і те, що треба зробити головний крок, мені здається, на випередження. Мусить бути високотехнологічне, мультимедійне забезпечення, воно має бути доступне. От в освіті кажуть, що у нас от вільна є електронна база, ще щось. Якщо копнути, її нема в нас. А навіть нехай би, якщо там авторські права чи ще щось, наприклад, є електронні підручники, от хлопці кажуть, і дівчата, зараз є гаджети, є допуск, я кажу, до цього є можливість дати, нехай, от, наприклад, заплату, нехай от хороші якісь мультимедійні курси, якісь базові програми, навчальні, відеокурси, нехай за гроші, та родина, що це розуміє, чи ще щось, щоб це можна було, як кажуть, проплатити, скачати, цим працювати. І використовувати і так само використовувати. Просто ми дуже багато говоримо, мало робимо дій. А в принципі для цього нічого. Це буквально у нас є інститут передових технологій, є куча вузів, є куча айтішників львівські, якщо вони роблять таку прекрасну графіку, такі
маніпулятивні програми. Зробити, мені здається, на буквально виділити, як кажуть, наприклад, вів'янам чи ще певні кошти. І, до речі, Інститут передових технологій, наскільки я чув, вони абсолютно всі курси, абсолютно по всіх предметах розробили. Є електронні підручники, але їхні в продажі, ні в допустимих ніяких нормах ніде нема. Ну, а про професійні курси я взагалі мовчу. Якби вони були профільні, ну, абсолютно це все працювало. І ще одне, німці зараз, наприклад, своїх поляків, вони кажуть, що вже пізно проводити профорієнтацію про робітничі професії, що це треба починати вже в сучасних умовах з дитячого садка. До речі, от один з аспектів, який, скажімо так, на думку багатьох експертів, хибує в нашій, власне, загальноосвітній сфері, це в тому, що ми не вчимо головного. Ми даємо знання, але не вчимо, яку роль вони, діти, мали би виконувати в суспільстві. А це, по великому рахунку, і професійна роль, і громадянська роль. І громадянська роль. От. Але ну, є певні паростки того, що ми вже йдемо до цього. На жаль, можливо, в школах це поки що активно не використовується, і цього, зрештою, і немає в навчальних програмах. Але центри зайнятості зараз починають проводити різні такі навчальні програми ігрові для дітей. І один з них, ми його побачили і відзняли. І зараз хочемо, щоб побачили і учні, і ви оцінили, наскільки це в майбутньому справді може бути практикою взагалі в Україні. Будь ласка, дайте сюжет до ефіру. У світі професій усе починається з мрії. Часто шестирічні діти не знають, як правильно називається професія. Та професійні мрійники, саме так називається ця станція квесту, цікаво розповідають, чим хочуть займатися в майбутньому. Я б хотіла стати сестрою і бути лікаркою, і лікувати всіх. Медсестрою. Про що мріють? Лікувати всіх. Учні початкових класів рухливі та непосидючі. Аніматори вміють цікаво зорганізувати дозвілля. Аби познайомити наймолодших учасників квесту зі світом професій, їм пропонують взяти участь в активних профорієнтаційних іграх та конкурсах. В кожних естафетах, коли вони отримують м'ячик, вони мають там назвати професію, перебігти до якогось наступного пункту, назвати іншу професію і так далі. Таким чином збагачуються їхні знання про професію, оскільки одна дитинка може знати одні професії, друга знає інші. І відповідно тоді кожні всі дітки вони освоюють якомога більше професій. І можемо дізнатися про їхню мрію, а також про мрію їхніх батьків, ким вони бачать своїх діток. Для вікової категорії 10-13 років інші захоплюючі ігри – вікторини. Разом з ними поринаємо у світ професій. 12-річний Олег малює швидкісне авто. Мабуть, мріє взяти участь у перегонах. Хочу будувати конструктори, щоб не було більшість аварій на дорогах, там на залізних коліях і в літаках. Отже, ти хочеш бути конструктором. А яка роль конструктора? Конструктори роблять таке, так, щоб літаки не падали, щоб вони підтримували аеродинамічність, також машини і поїзди, бо я ще знаю, бо я дивився по інтернеті, що поїзди в Японії рухаються дуже швидко, десь 320 км в годину. 11-річна Оксана намалювала мікрофон та логотип каналу ТТБ. Мені подобається професія журналіста, мені подобається розказувати людям новини, а ТТБ через те, що я хочу працювати в Тернополі. На станції «Я і майбутня професії» інтерактивні заняття і вправи спрямовані на самопізнання та визначення майбутньої професійної ролі для учнів 8 та 9 класів. На станції «Я пізнаю себе» для школярів старших класів – психологічне тестування на визначення типу темпераменту та особливостей характеру, які впливають на вибір майбутньої професії. Здавалося б, про що можуть розказати жести? Марті та Катерині лише 12. Вони у захваті від такого тестування. Кажуть, його результати збігаються з тим, якими вони є у повсякденному житті. Я дізналася, що я людина
яка має свою точку зору і яка є, я справді її відстоюю, я є така, що я відстоюю свою точку зору і вона є правильною, я правильно думаю, та як і є. І в які професії знадобляться такі якості? Юрист. Легко пристосовуюсь до життєвих змін і мені легко знаходити спільну мову з людьми. Як ви це застосуєте в житті? Напевно, що буду використовувати в знайомстві з людьми в подальшій професії, яку я оберу. А яку професію ви вже обираєте? Напевно, що актор, скоріше всього. Дівчата в гармонії з собою і знають, як застосувати отримані знання. Та що робити, якщо темперамент та особливості характеру не відповідають обраній професії? Досить часто ми ставимо вимоги перед професією, але забуваємо, що професія ставить також вимоги і до людини, зокрема до працівника. За допомогою таких ігор, за допомогою такого тестування, ми можемо, власне, спрямувати дитину і штовхнути до більш правильного вибору. Можливо, комусь треба працювати над собою, підтягнути свої якісь якості. Можливо, комусь треба звернути увагу на таку формулу, як «хочу, можу і треба». «Хочу – це те, що я прагну, можу – це те, що можливо зробити, і треба – це є потреби суспільства, зокрема, потреби ринку праці». Є професії суміжні, є професії дотичні, ніхто не забороняє ставити собі ціль, але нам треба якомога влучніше, вдаліше або коректніше підштовхнути власне до мети і обрати кроки, щоб людина могла досягнути своєї мрії. В житті так важливо не помилитися у виборі професії. Під час проведення квесту «Профіленд» юні тернополяни могли дізнатися багато корисного. Організатори сподіваються, що в майбутньому правильно обраний фах допоможе їм стати щасливими і потрібними у суспільстві людьми. Звернемося зараз до іншої студії, де в нас є молоді люди, які вже точно задумуються над тим, ким вони хочуть стати. Але в мене таке запитання. Чи допомогли би вам краще осмислити, бо ви вже говорили про те, що ви хотіли, вивчаючи економіку, побувати на підприємствах. Але чи допомогли би вам краще осмислити впродовж ваших років навчання, таким ви хочете стати, от такі квести упродовж навчання в школі? Будь ласка. Чи ви отримували таку інформацію? Чи ви коли ви вперше взагалі задумалися про те, ким ви би хотіли стати і чи ваші здібності відповідають вашим бажанням? Будь ласка. Так, жвавіше беремо мікрофон. Над тим, ким я буду, я вже почала задумуватися цього року, коли я вже 10 клас, так що вже треба думати, нема куди відкладати. І я сходила записалася на курси журналістики і, вже якось пробувала себе розвивати в цій сфері. Безперечно, що такі курси, вони би нам допомагали, тому що ти можеш себе спробувати і реалізувати в цьому, чи тобі це підходить, чи не підходить. Так само в школі, якщо би нам якось допомагали, щоб ми трошечки могли зрозуміти дійсно, ким ми хочемо бути, і це нам дійсно би допомагало. Раз, дякую. І ще раз повертаюся до людей, які сьогодні науковці, ваших колег, які висловлюються щодо того, з нагоди того, що почався навчальний процес, що би треба було змінювати. От, наприклад, Богдан Данилишин, який є теж науковцем Національної академії наук, говорить про те, що наша освіта від закордонної, з точки зору набуття знань, не є гіршою. Але проблема в тому, що ми за радянським ще принципом не вчимо ініціативності дітей, не орієнтуємо їх в тому, яку вони роль будуть мати в суспільстві, чи хотіли би мати в суспільстві, як громадянську, так і професійну. І він вважає, що потрібно виховувати лідерів і переможців. І тоді, власне, та система навіть освіти, яка є, дасть значно більше результатів в реалізації життя самих же молодих людей і реалізації країни.
Чи погоджуєтеся ви з такою позицією, будь ласка? І от одразу зверну вашу увагу, в 10 класі людина подумала про те, ким вона хоче бути. До того вона вчилася, до того її не орієнтували. Чи не є це вже багато втраченого часу, коли вона могла би сама собі підбирати якісь предмети і здобувати якісь знання по фаху, який вона би обирала? Можна. Щодо лідерів і переможців, я швидше не погоджусь з цією тезою, тому що ментально українцям властиво, де три українці, там два гетьмани. І посилювати цю тенденцію, що більше я-егоцентризм, це більше така західна проамериканська модель. От там все зациклюється на одній особі. Або ти на вершині піраміди, або ти ніхто. І це певний такий психотравматичний навіть чинник. Він тобто, нам не підходить. Я не хочу бути другим, третім, я не хочу працювати в команді загалом. Я хочу навіть по головах інших, але бути першим. І є східна модель. От, наприклад, в Японії, що можна сказати, що Японія не розвинута країна, а і там, по освіті, і та, по технологіях, а там, власне, оцього егоцентризму, там борються з цим, там колективізм, власне, колективізм і навіть колективне прийняття рішень. Тобто там не одноосібно керівник призначає, приймає рішення, а там, як правило, рада директорів, рада старішин. І, власне, ну, нам, українцям, як Вічі, наприклад, збори, оцей таке колективізм, притаманне. І, так, і оце навчитися працювати в команді і на довгі дистанції, а не раз вискочив швидше, урвав більше і утік, скажімо, з цим, ну, я не бачу в цьому проблему прагнення до першості. Ну, дійсно, потрібно, щоб була сородна праця, сородна, і позбуватись цих міфів, що, дійсно, якщо брати ПТУ, це певний якийсь вже штамп. Тобто, якщо ти пішов в ПТУ, це я сам закінчував ПТУ, наскільки це життєва школа, наскільки я розумію, що таке технологія, як від початку цикл, від проекту до збуту, це все, це настільки мені потім знадобилось у вищій школі. А коли, знову ж таки, молодь плаче, що давайте нам більше практики, в тому числі і в вузі, я кажу, подивіться, будь ласка, через вікно. От будують будинок. Як ви думаєте, де в ньому працюють практики, де теоретики? Теоретик спроєктував за допомогою формул певних закономірностей проект на папері. Він, ну, теоретично збудував конструкцію цю, а практики вже реалізують, кладуть цеглу. Кажу, то, напевно, вам треба було в технікум чи більше в профтехучилище, де переважає ця складова практична. Так? Може бути і в конструкторській діяльності суто практична, так? Але, ну, розуміємо, що хірург чи будь-який фахівець з вищої школи, він спочатку мусить досконало вивчити системно всю проблематику, і лише потім переходити до практичної реалізації. Гаразд, дякую, будь ласка. Ну, що важко, звичайно, не погодитися з окремими сентенціями, які, власне, ви цитували від Богдана Гаврилишина, однозначно, по-моєму, ніхто й не сумнівається, що у нас існує певний дисбаланс між практичними і теоретичними знаннями. Так якось повелося, що теорії завжди викладати легше, тому що за результати теорії ніхто все одно не буде відповідати, правда? А за практичне навчання все-таки будемо відповідати всі ми, хоча б тому, бо ми будемо жити у суспільстві навчених нами фахівців, які готові тільки до теорії. Справді тут йдеться не тільки про суто якісь професійні навички, хоча навіть десь я би хотів кілька слів сказати про той сюжет, який ми переглянули.
При правильності от підходу вибору цих ігор, безумовно, західно, суто західного зразка, все одно застосовано совковий підхід, оцей ура-патріотичний. От ми все зразу з цієї професії ідеально здобуваємо, от ми собі вибрали професію там 5 років і йдемо до неї просто таким ура-патріотичним шляхом. На початку сюжету зазначалося, що це мрія. Ну, власне, що мрія. Малих дітей – це мрія. Але мені здається, що дуже важливо в цій ситуації, там уже в кінці сюжету це було підкреслено, говорити перш за все про ризики професії, правда? Про суспільну значущість цієї професії, про, ну, скажімо, зарплатний фон, я б сказав так, цієї професії, і багато інших речей, які для людей важливі. Ну, і головне все-таки уміння формувати, школа повинна, як на мене, формувати не суму знань. То була в нас така колись класична формула, набити як мішок. Потрібними, не потрібними, там дасться чути, так? Може і пригодиться. Справді, мені в якийсь час життя здавалося, що ці знання не потрібні, потім виявилося, що дуже вони навіть і потрібні, чому б і ні. Але все-таки, перш за все, вміння от вибирати потрібні мені знання, хоч це, можливо, і не так просто, справді дуже теоретично звучить, і уміння співжиття. Оце найважливіше, мені здається. Якщо школа не навчить жити, то важко сподіватися на те, що діти чи дорослі люди будуть іншими, ніж сучасні українці. Але ми маємо тут дуже цікавий момент. Не так давно було проведено таке дуже цікаве соціологічне дослідження. Представників 16 професій запитували, як вони пристосовані до життя. Останнє, 16 місце, з величезним відривом зайняли педагоги. Виникає як питання, же ж тоді вчити пристосуватися до життя? Виникає питання, як вони можуть вчити людей жити, молодих людей жити, якщо вони самі вважають, що вони не вміють жити. Ось мені здається, що це, напевно, головна проблема. І десь закон про освіту уже робить багато для того, щоб подолати ці речі. Зараз ми продовжимо, тобто, які саме аспекти цьому допомагають. Будь ласка, але ви ще висловіть свою думку, будь ласка. Якщо говорити за лідерство і переможців, ну, історично, по ментальності, ми все ж таки емоційні індивідуалісти. В якійсь мірі характерники. У нас кожного є якась своя планина, ми кожен щось собі надумуємо і тоді стараємося її втілити. Єдине, що от українців, це теж, що ми хочемо жити по максимуму, хочемо все мати, жити добре, щоб в нас в родині було все добре і щоб всіх все виходило. І саме головне, що в нас теж зараз все стереотипно. І в нас зараз, я вважаю, що ми дуже втрачаємо от молоді, і це втрачається страшенно. Є такий, як центропопізм. Оце якраз воно, напевно, зв'язано з цим от лідерством і таким переможницьким. Дітей з дитинства вчать, що вони мають, в них вкладають, діти самі в себе вкладають. І дійсно, коли тоді піднімається і щось не виходить, тоді дуже важко. От не то, що жалко трохи зараз в школах, в ПТУ в цьому питанні трохи краще, бо є професія. Розумієте? Є подушка. Він може попробувати, він може щось піти, трохи підівчити, ще щось, піти на виробництво, якщо в нього піде, тут трохи є. Молоді правильно кажуть, от якщо говорити за історію, от вони кажуть, що більше. І якщо от говорити викладання історії, просто треба міняти акцентацію. Все, що про українське, брати більше, його більше прочитувати. Те, що на загал для розуміння, його просто можна проходити. Але все рівно курс для розуміння, чому так було, чому так стало, чому в нас так був той голодомор, що склався, чому в нас був той холодний яр, чому в нас були часті повстання, чому в нас були дисиденти, шестидесятники, все рівно без загального фону, ну, я вважаю, вони не будуть розуміти. Виривати історію, тобто шматками вчити не вийде. Це мусить бути процес. Гаразд. Хочу звернутися в іншу студію до молодих людей і хочу вас запитати. Тут говорили про речі, які вам будуть потрібні в житті. Це уміння
співжиття. І говорилося про те, що от педагоги за соціологічним дослідженням мали би вас вчити пристосовуватися до життя. Але це соцопитування, можливо, у вас вчать якраз зовсім інші вчителі, і вони на останньому місці. Я думаю, що у вашому житті було вже дуже багато моментів, коли вам треба було призвикати один до одного і вчитися співжити, спільно вирішувати якісь питання. І ви, напевне, зверталися і до педагогів за якимись порадами, які мали би вас соціалізувати в проблемах, які виникають, звичайно, що в певних середовищах. Чи ці проблеми допомагали вам вирішувати педагоги? Ми зараз розуміємо одразу, чи в нас, власне, учні, яких справді вчать вчителі, які не з цього соціологічного опитування. Будь ласка. Жвавіше. Особисто в мене так. Вчителі, як у школі, так викладачі в університеті завжди нам допомагали вирішувати якісь проблеми не лише нашого студентського життя, але й особистого. Вони давали дуже багато корисних порад, які я по сьогоднішній день використовую. Ну, зрозуміло, бо ви тому і переможниця Всеукраїнської студентської олімпіади, так? Можна ще. Ми залучаємо студентів, от, наприклад, виграли грант, виконуємо грант, ми залучаємо обов'язково студентів до виконання. Тобто це та практика? Так. Це та практика. Соціологічні опитування всеукраїнські, ми беремо студентів, вони заробляють ще навіть кошти у свій вільний час, і вони бачать, як реалізується реальний проект. Тобто вони бачать комунікації, спілкування що все, дорослих. Не все так легко і одразу не відбувається. І як саме виконати завершений проект, за який платять реальні гроші в Україні. І вони тоді бачать, для чого вони здобувають ці знання. Тому що, якщо взяти в широкому аспекті, дуже ключове слово «мотивація» було. Мотивація – це працевлаштування. А працевлаштування є? Немає. Мотивація падає. Мотивація – це перша заробітна плата. Ми знаємо, яка перша заробітна плата молодого спеціаліста. 1200 гривень. Вибачте, стипендія 1000, а тут працюй місяць 1200. І ще й стільки. Це мотивація. Але знову ж таки, вони мають чітко усвідомлювати, що вони замовники. Вони замовники, вони мають диференціювати викладачів. Замовники освіти. Так, тому що, дивіться, якщо в кінці лекції чи заняття викладач запитує, є запитання, сидить аудиторія 200 студентів, запитань немає. Значить, лекція проведена впусту, нуль результативність. Тому що в першому класі діти задають мільйон запитань, це їхнє природнє бажання. І впродовж 10 років вони намагаються уникнути цього. І, відповідно, запитань немає. Власне, 12 років, от, наприклад, мало хто з учнів хоче навчатись цих 12 років. Хоча пропонують ці 12 років, але учні не хочуть. Їм, напевно, 10 забагато. І, відповідно, оці мотиваційні аспекти, вони мають бути краще прописані і в законах, і краще донесені самими педагогами. Більше того, у всіх вузах, бо я в кількох працював, я можу порівняти, і в школі, і в училищі, починається: а відпустіть нас, а будь ласка, можна ми раніше підемо і так далі. Ви прийшли в магазин, заплатили гроші за кілограм ковбаси. Якщо вас обважать, ви будете обурюватись? Так, за кордоном такої постановки питання не може бути, що відпустіть можна нас, ми не прийдемо або раніше підемо додому. Ми прийшли, тобто дійсно за кордоном більш мотивовані, але там вузько спеціалізовані. От розподіл праці це більш вузько спеціалізовані. Це у вищих навчальних закладах. А ми от зараз ще поговоримо про мотивацію у школі, тому що ми говоримо про реформи, а мотивація, на думку ж наших учнів, які представлені тут в нашій студії, є однією з головних проблем. Я попросив назвати головні. Навчання передбачає, що старші класи будуть профільні. Саме вузько навіть тоді, профіль. Тоді там мала би з'явитися мотивація. Добре, а до того ми все одно повинні їх мотивувати.
А ця проблема все одно є. Тож, будь ласка, давайте ще договоримо про те, чи вам педагоги допомагали вирішувати вашу проблемну ситуацію. Учні, будь ласка, скажіть. Педагоги вашої школи, хто там активніший, будь ласка. Хлопці, проявляйте активність. Будь ласка. Ну, в цілому, якщо сказати, школа може допомогти. Школа саме може допомогти вирішити якісь життєві проблеми. Але лише... Школа – це дуже розмито, так? Так. У нас в студії психолог, він скаже, що це дуже розмито. Школа. Ні, ну школа... Ми говоримо про конкретного вчителя, вчителі, які вас вчать. І запитання таке, бо ми зараз з'ясували, що за соціологічним дослідженням вчителі мали би вас, а, допомогти знайти мотивацію, друге, допомагати вам знайти свою нішу в житті і виживати. Ви хочете бути схожими на своїх вчителів? Чи вони для вас не завжди є ідеалом того життя, яке прожили вони, скажімо? Чи вони для вас завжди є беззаперечними авторитетами? Їхній соціальний статус? Чи ви би прагнули до вищого статусу, ніж в них? Тобто з цього і починається. Тобто, чи я хочу наслідувати, бо основний механізм навчання – це наслідувати. Якщо я не хочу прожити таке ж життя, як бачу цю модель, я хочу навіть опозиціювати і протиставляти в деяких гаразд, аспектах. Але вони можуть не захотіти бути вчителями, але вони можуть поважати своїх вчителів, бо вони можуть бути для них авторитетами в їхній ніші, в своїй спеціальності. Будь ласка. Ну, в даній ситуації, мені здається, що в нашій країні вчителі можуть стати прикладом для наслідування в суб'єктивній формі. Тобто, лише як людина, як... Ну, а не, як, не як вчитель за професією, як педагог в галузі, так? Соціальне становище педагогів в нашій країні бажає кращого. Дуже гарно, дуже дипломатично, що мені подобається в нашому молодому поколінні. Погодьтеся, шановні науковці, педагоги і психологи, надзвичайно дипломатично вийшов з ситуації. Прикладом, як людина. Будь ласка, дівчата. На мою думку, школа – це як маленька модель суспільства. Вчителі – це різні люди, різні особистості, але вони одночасно приклади тих особистостей, які ми будемо зустрічати на протязі свого життя. Чи є вчителі прикладом до мене, це також залежить конкретно від людини, але, напевно, згідно з цим соціологічним опитуванням, вчителі у моїй школі належать до меншості, адже все-таки вони мені здаються успішними людьми. Дякую. Все ж таки їхні становище можна покращити. Дякую. Але оце одна з дуже, чому я так більше приділив часу, власне, цій проблемі, тобто, тому що це одна з головних проблем, на думку учнів. І ми з'ясували, що їм потрібна ця мотивація. Микола Миколаївич вказав соціологічне дослідження, що це пов'язано тільки з учнями, але самими вчителями. І загалом, власне, з ситуацією в суспільстві. Тобто, якщо в реформах наших, які є пов'язані з освітою, це є, тоді ми подолаємо один з дуже важливих проблемних аспектів нашої освіти. А тепер далі моє запитання. А вирішення цієї проблеми – вчитель, учень, мотивація самого вчителя почувати себе реалізованим в суспільстві, авторитетним для самого себе хоча б – є вирішення цих проблем головних у наших реформах, які пропонуються, зокрема, в законі про освіту? Будь ласка, Микола Миколаївич. Я думаю, що безумовно є. І я би почав з моменту такого. От, власне, чому вчителі вважають себе недостатньо пристосованими до життя? Не тільки через зарплату і так далі, це все, як кажуть, вторинні речі. Учитель має бути вільним, якщо він має виховувати вільну особистість. Нам потрібна вільна особистість, нам потрібна особистість, яка здатна висловити свою думку. Причому толерантно, а не за допомогою шашок і гранат. Яка повинна вільно обирати свій, ну, скажімо, стиль життя, свої можливості бути корисними суспільству.
І саме такий вчитель повинен бути. І от що в цьому плані стосовно проєкту закону про освіту ми маємо? Вперше поставлено питання про автономію навчальних закладів у системі взагалі освіти, в тому числі і загальної середньої освіти. Нарешті, я сподіваюся, що згідно з цим законом, коли він буде прийнятий, ми, вчителі, не будемо їхати в міністерство, затверджувати програму факультативу з теми «Література Великої Березовиці». Це на сьогодні так є? Так є, так. Це абсолютно, ну це трошки не так, це треба пройти ще енну кількість інстанцій. Друге, вільний вибір навчальних планів. Тобто не тільки навчальних програм, але й навчальних планів, це теж дуже важливо в плані автономії. Далі, у законі з'являється уже те, про що я, власне, на початку говорив, ще один дуже важливий момент, так зване поняття академічної доброчесності. Ну, спочатку в мене навіть це трошки певну іронію викликало, але коли я вчитався в те, то це фактично йдеться про відповідальність всіх сторін навчально-виховного процесу за чесність цього процесу. Як студент чи учень може вимагати, звинувачувати викладача чи вчителя в корупції, якщо він постійно його провокує до цього? Якщо він сам постійно списує? Як він каже, що учень чи вчитель злодій, якщо він сам злодій? Тому що списування – це, ну, скажімо, порушення культурна норм. Форма злодійства, правильно? Ну, відносно культурна, так? Так. До речі, ще й мотивована. Так. Власне. І такі от моменти. Вільна людина ніколи не буває безвідповідальною людиною. Бо якщо я хочу бути вільним, то я того самого вимагаю від інших. А не за рахунок інших. Ну, десь оці моменти, я вважаю, позитивні в законі. І думаю, що вони нарешті будуть зреалізовані. Гаразд, давайте ще згадаємо, які, можливо, аспекти, проблеми, які ми називали, нинішній реформі і чи зміни в освіті, кому як більше, який термін подобається, можуть вирішувати, тому що в нас так. Залишається менше 4 хвилин. Будь ласка. Моє слово. Якщо говорити от, про змичку викладачів і учнів, в нас все рівно закладено можливість, що викладач може акцентувати, він може підштовхнути. Ми все рівно бачимо, спостерігаємо за учнями, бачимо, що в нього краще, ми його можемо просто підштовхнути. В цьому і роль викладача. Не обов'язково нас наслідувати. І єдине, що ми маємо передати головні знання, і вони мають бути систематизовані, щоб їх можна було використати. По цьому, я вважаю, саме головне завдання викладачів і взагалі нашої викладацької... Тобто навчальні програми мають... Це дозволяти. Вони і дозволяють. Організовано це вже нам не дозволяють. Тільки тут ще залежить від самого викладача, що він це хотів ще робити. Ну, це а тут ще теж. Мотивація освітян – це, щоб було послідовність і наступність реформ. Тому що що 5 років чи що 3 роки змінюються вектори. Це так, як ви біжите в одному напрямку, прийшов інший міністр, кажуть, а ви бігли не в тому. І розвертайтесь і біжіть в іншому. Ви згадайте, була реформа, започаткували 12 років навчання. Всі професори, академіки, сивочолі за, ой, як ми раніше не додумались. Через рік, а ми вертаємося до старої системи. Ті ж самі люди, ура, правильно, ми давно так хотіли. Цього разу, а ми знову на 12-річну. Так куди нам бігти? Розумієте, якщо 3 рази обманути, це як в тій казці про вовків, які кричали, і на 3-й раз вже ніхто не вірить. І 3-й аспект – це вузька спеціалізація, мені здається, мала би бути. Тоді мотивація для студентів. Бо в Радянському Союзі прийнято, що кожен мав розбиратися в системі зливу спускного туалетного бачка. Всі бралися за ремонт того бачка. За кордоном
Є людина, яка ремонтує сантехніку, є людина, яка займається іншим. І це не змішується, і такого широкого виднокола аж занадто і не потрібно. Гаразд. На жаль, ми нашу розмову повинні вже завершувати, оскільки час наш вичерпаний. Я дякую іншій студії, яка була активною, і ми бачимо, що росте молодь, яка, можливо, довершить ті наші реформи, і вони будуть логічними і практичними, і вигідними, як для вчителя, так, і для учня. Вам дякую за те, що нас дивилися, і робіть висновки. Бувайте здорові!